перевірили доступність причалів та законність будівництв на цій території. Представники комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» сьогодні організували рейд. Завітали на одну з міських човнових станцій та на закриту базу поблизу Дніпра. Чи знайшли порушників – дивіться далі в сюжеті. Човнова станція на набережній Заводській відкрита і для дніпрян, і для перевіряльників. Фахівці комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» кажуть, завітали, бо місцеві скаржилися на шум моторних човнів. Отже, питають у співробітників документи. Якщо договір оренди на землю, або ж договір з комунальним підприємством на лодочній станції. Вторим моментом перевіряємо всі документи на гідросооруження. Тобто вони повинні бути зареєстровані в реєстрі судноплавства України. Вони повинні проходити техосмотр кожен рік. Должна бути журнал виходу і заходу лодок. Представники човнової станції документи показують, оригінали обіцяють надати за законом протягом 10 днів. Предоставлен отчет о комплексе водолазных работ, акт первоначального осмотра регистра судоходства України, гидротехнического сооружения. І непосредственно сам паспорт гідротехнічних сооружень. Наступна локація також на набережній Заводській. Забудована територія, що також поблизу Дніпра. Років 13 тому там була човнова станція «Комунаровець». Однак зараз, кажуть фахівці, ця ділянка експлуатується незаконно. Договір на оренду землі там сплив ще в 2007 році. Доступ до води обмежений високим парканом. Пересічним городянам дістатися річки неможливо. Не вдається потрапити на територію навіть перевіряльникам. Охоронець каже, таке розпорядження керів. Пускай, да? Без разрешения, без охраны. У нас царь, да? К воде не пускать, сказал, и все. Нет, ну сказал, посторонних не пускать без моего разрешения. Після такої рішучої відмови до перевіряльників виходить керівник. Той не розуміє, чому має надавати документи. Фахівці управління з контролю за прибережною територією викликають поліцію. Зачинені, да, председатель сказав, що впускати нас не буде. Фахівці кажуть, усі громадяни України мають вільний доступ до водних ресурсів. Якщо їх не пускають до води рибалити чи купатися, вони мають викликати поліцію. Все це предусмотрено в законі. В зміні закону, який підписав президент 29.10.19 року, коли він прийшов, став президентом, о вільном доступі граждан і громадян до прибережної смуги для відпочинку, ну, для переміщення, крім об'єктів, які знаходять спеціальні об'єкти. Перевіряльники сьогодні скрізь склали приписи щодо надання документів. У разі, якщо зазначені терміни, власники ділянок їх не нададуть, вивчати ситуацію буде спеціальна комісія. Тоді вже перевірятимуть усе – від оформлення землі та сплати податків до законності будівництва. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».